працюємо в тилу, працюємо над гуманітарними і благодійними допомогами. Вчора, я думаю, була тема топ в соціальних мережах – це тушонка про затримання псевдоволонтерів. Була написана стаття Служби безпеки України. Я хотів би надати коротенькі пояснення, тому що вчора чесно почитав соцмережі і трішки стало мені незрозуміло. Звинувачення йдуть в мою сторону, в сторону міської влади, тому хотів би надати короткі пояснення з приводу цієї ситуації, що дійсно дитячі садочки, навчальні заклади наші смілянські виготовляли тушонку. Тушонку почали виготовляти ще в березні місяці з наданої сировини МХП. За сприяння районної військової адміністрації була надана сировина, яка була завезена на навчальні заклади, і там виготовлялися працівниками навчальних закладів тушонки. Дійсно, дякую смілянам за те, що збирали банки для тушонки, збирали кришки для тушонки. У нас цей облік ведеться, облік є. Хотів би коротко в цифрах сказати, що в загальному було передано до навчальних закладів більше 27 тонн курятини для виробництва цієї тушонки. Було виготовлено 49 682 банки півлітрові тушонки, з яких передано 19 661 банка Збройним силам, волонтерським організаціям, внутрішньопереміщеним особам, як благодійна допомога. І на сьогодні в нас залишилося 30 тисяч банок тушонки, які сьогодні є, які в подальшому ми готові, ми будемо, ми обов'язково передамо нашим українцям, нашим Збройним силам, внутрішньопереміщеним особам і тим людям, які потребують цього. Тушонка передавалася не тільки Збройним силам України, але як благодійна допомога в окупованій території, як благодійна допомога в деокупованій вже території, ми передавали і щоденно практично передаємо цю тушонку. У нас приходять заявки з військової адміністрації на тушонку, ми передаємо. У нас приходять заявки від військових частин, від командирів військових частин. Тому я щиро хотів би подякувати перш за все за організацію цієї роботи своєму заступнику і всій своїй команді, яка організувала цю роботу, своєму заступнику Тетяні Анатоліївні Карло. Ті плітки і чутки, які ходять, що Карло Тетяна Анатоліївна продавала гуманітарну допомогу у вигляді тушонки. Це все повна брехня, тому я запевняю в цьому. Хотів би подякувати начальнику відділу освіти Трушкові Тетяні Сергіївні за організацію, кожному керівнику навчального закладу, де виготовлялася ця тушонка, і кожному працівнику закладу, які виготовляли цю тушонку. Тому що простіше всього нічого не робити, і знаєте, тоді б, напевно, не було запитань. Тому я дякую, що дівчата більше місяця, майже два місяці виготовляли цю тушонку з переданої сировини. Ми готували дуже велику кількість, яка зберігається не в виконавчому комітеті, яка зберігається в навчальних закладах. У нас поступали заявки, ми згідно цих заявок направляли волонтерські організації, автомобілі, інших людей. Вони отримували цю тушонку і у нас в виконавчому комітеті підписували акти про отримання тієї чи іншої партії тушонки. Дійсно, на минулому тижні була проведена операція Службою безпеки України. Я також щиро дякую Службі безпеки України за те, що виявили таких волонтерів, псевдоволонтерів, які намагалися продати цю тушонку, ну, скажімо так, на ринку по цій ціні хотіли заробити коштів. Ця інформація стала відома Службі безпеки України, і коли вчора вийшла офіційна стаття, було написано «за сприяння міської ради», то я хотів би озвучити, що за сприяння було затримання саме цих нечистих на руку людей. Тому що ми також працювали в цьому напрямку, Служба безпеки виявила це все, нам повідомила, і тому дійсно були підроблені документи. Був документ від командира військової частини. Я не знаю, яким чином підробили ці люди документи. Я думаю, вже слідство розбереться, яким чином були ці підроблені документи. Ми, звичайно, відпустили цю тушонку, і через два дні людей було затримано на реалізації саме цієї тушонки. Тому що просто так, якби ми не дали, це, я думаю, урок буде для всіх. А так відбулася реалізація, люди, думаю, понесуть покарання відповідне, відбудеться суд, і ми вже
подальшому історія це буде виявлена. Зазначаю, що жоден працівник міської ради, жоден працівник виконавчого комітету, закладів освіти в цій схемі не приймав жодної участі. Ніхто в цьому не винний, це тільки ті на руку нечисті люди. Тому я хотів би подякувати також небайдужим громадянам, які виявили, що люди цікавляться продажем тушонки, які вийшли на цих людей, які запропонували купити цю тушонку. Тому ми цю всю інформацію, вибачте, знали, але знали вузьким кругом. Ну, хотів би навести такий приклад. Як, ну, зрозумійте, якщо в щоденному моєму зверненні, я б сказав би, що ми на цьому тижні плануємо затримання псевдоволонтерів з приводу продажу тушонки. Звичайно, ми цим би злякали людей. Тому це все робилося тихо, мирно. І вчора вийшла офіційна інформація. Після офіційної інформації ми можемо щось коментувати. Звичайно, прізвища людей я називати не можу, тому що поки не відбудеться судове засідання, поки не буде вирок суду, поки людина не буде звинувачена, ми прізвища називати не можемо і не будемо офіційно. А далі слідство покаже, відбудеться суд, і я думаю, ці люди понесуть покарання. Це стане уроком для всіх псевдоволонтерів. Ми готові далі співпрацювати із Службою безпеки, із Нацполіцією щодо виявлення продажі гуманітарної допомоги. Якщо будуть комусь відомі факти, я з задоволенням будемо приймати ці факти, будемо повідомляти відповідні служби і на це відповідно реагувати. Перші ластівки пішли, офіційна інформація є, тому я хотів би зазначити, там пишуть в соцмережах про те, що опозорились ми на весь світ. Я б хотів би сказати, ми не опозорились на весь світ. Ми, по-перше, зробили тушонку, по-друге, допомогли багатьом людям України. Ми зробили майже 50 тисяч банок тушонки. Ми далі будемо допомагати, тому ми своїм прикладом, сміляни, показали, що ми можемо організуватися. Ми спільно організовували банки, ми спільно організовували сировину, ми спільно виготовляли ту тушонку, ми спільно її передавали. А те, що виявлені нечисто на руки людей, вибачте мене, в сім'ї, як то кажуть, не без урода, є такі люди і серед нас, і ми їх вчасно виявили, і тушонка та, яка планувалась на продажу, вона повернута до навчального закладу і надалі буде передана Збройним силам України або внутрішньо переміщеним особам. Ми звітувалися не один раз і в Фейсбуці, і в інших телеграм-каналах про те, що ми відправляємо гуманітарну допомогу і благодійні вантажі. Ми відправляли на Харків і далі відправляємо на інші міста. Обов'язково будемо звітуватися, куди і що і скільки. Акти прийому передачі, я хочу зазначити, тому що пішли звинувачення про те, що немає жодної відповідної документації. Документація є, акти прийому передачі є. У нас кожен волонтер або кожна організація, яка отримувала, ми обов'язково ставили свій підпис про те, що вони отримали. Крім того, ми просимо у волонтерських організацій фотозвіт звідти, куди вони привезли цю тушонку. Фотозвіти в нас також є. Перевірити всіх на чистих чи нечистих на руку людей, на жаль, ми цього зробити не можемо, тому що, ну, по-перше, ми повинні працювати на довірі, повинні довіряти вони до одному. І якщо не кожен з нас, не кожен з вас зможе поїхати в гарячі точки і відвести ту чи іншу благодійну допомогу. Тому ми, звичайно, довіряємо волонтерським організаціям. Не всі вони, ми так розуміємо, ми вже сьогодні бачимо, що не всі вони чисті на руку, да? Але якби ми просто закрилися в свої ракушки і звітувалися про те, що ми виготовили майже 50 тисяч банок тушонки і сиділи, вибачте, на тушонки, ну, навіщо ми її робили? Тому ми відправляємо майже щоденно, до нас звертаються і волонтерські організації, до нас звертаються внутрішньо переміщені особи, у нас їх багато в місті, і ми часто надаємо допомогу не тільки в вигляді тушонки, а іншу благодійну допомогу. Я взагалі такої думки, що вся справа робиться тихо. Якби ми розголошували це все де щось куди, десь, звичайно, ми звітуємо періодично про те, що надаємо. Але ми не звітували до цього, поки не виникло це питання, скільки ми цієї тушонки зробили, хоча всі навчальні заклади зроблені. В виконавчому комітеті, повірте мені, не було. Жодного разу міський голова або заступник особисто не приїжджав на своїх особистих машинах, не забирали ту тушонку. Повірте мені, в мене є за що купити те м'ясо і є за що купити ту тушонку. Якби хотіли хтось з працівників міської ради, або я, або з моєї команди, заробити якісь кошти на тушонки, то, вибачте мене, мені простіше було продати сировину курку, ніж робити тушонку, а потім продавати тушонку. Тому ті всі звинувачення з приводу міської ради я просив би відкинути.
і наголосити, що це спільна робота всіх служб, і в тому числі міської ради, по затриманню цих псевдоволонтерів. Я всім хочу подякувати, хто брав в цьому участь. І ще раз наголошую, що тушонка знаходиться вже в навчальному закладі і буде передана відповідно Збройним силам або внутрішньо переміщеним особам, або благодійникам, які потребують, людям, які потребують дійсно цієї допомоги. Ми неодноразово відправляли і на місто Ірпінь, і на місто Гостомель, і на місто Харків, і дуже багато міст, яких ми відправляли нашу благодійну допомогу, яка зібрана, зокрема, смілянами і виготовлена смілянами. Тому я ще раз всім дякую за те, що ми єдні, за те, що ми єдині, за те, що ми спільно йдемо до нашої спільної перемоги. Всі звинувачення відкидаємо в сторону. Звичайно, ті люди, які причетні до цього, нехай понесуть найбільше покарання, ми цього бажаємо щиро, і я цього бажаю, і вся моя команда. І тому просив би всіх ставитися толерантно один до одного. Якщо є якісь питання, запитання, ми завжди на зв'язку, щоденно виходимо в ефіри, будь ласка, задавайте питання. Традиційно, знову ж таки, хочу подякувати Збройним силам України, все буде Україна, слава Україні, обов'язково переможемо.